Ми вітаємо підписання спільної заяви керівниками парламентів Польщі, Литви, Латвії, Молдови і України та підтримку ними позиції України щодо газопроводу «Північний потік-2». Нагадаю, що в 2014 році урядом Арсенія Яценюка було прийнято рішення позиватися до «Газпрому». «Нафтогаз» отримав дві перемоги і заощадив країні 60 мільярдів доларів. І нарешті наші європейські колеги усвідомили, що для Росії газ – це зброя і предмет шантажу. Сьогодні Народний фронт ініціює звернення до наших європейських партнерів щодо недопущення будівництва газопроводу «Північний потік-2». Сьогодні ми цю постанову зареєструємо. Спорудження ще одної гілки газогону додатково підриватиме стабільність і безпеку Європи. Навчені гірким досвідом, ми маємо безупинно повторювати нашим європейським колегам, що російський це не комерція, а політична зброя Кремля. Цієї місії до Страсбурга виїхав і керівник «Нафтогазу». Європа повинна зрозуміти, що «Північний потік» – це лише черговий газовий зашморг, який Росія закидає на Європу. Ми нарешті від цього зашморгу позбулися, а наші європейські колеги в нього лізуть головою. Тому звертаюся до вас, пане Голово, будь ласка, сьогодні буде зареєстрована дана постанова, дайте доручення комітету її розглянути і цього тижня в залі голосуємо.